заключна гала-вечеря. Сьогодні вже роздані усі нагороди, усі переможці визначені. Я не дарма сказала, що усі переможці, тому що в нашому конкурсі перемагають усі, переможених немає, тому що перемагає мистецтво. Емоції від конкурсу шалені, тому що, знаєте, я, чесно, не дуже чекала цієї перемоги, але в глибині десь там я вірила в те, що я достойна, тому що я дуже плідно готувалася, я до кожного конкурсу готуюсь дуже відповідально, і я якось на підсвідомому рівні відчуваю, що от цього року мені потрібно їхати на цей конкурс. І так було і з цим конкурсом. Я відчула, що я готова, я можу себе достойно показати. Пройшла сліпі прослуховування, була дуже задоволена цим результатом. І приїхала вже на власне відбіркові далі тури. Леве Ярославовичу, для вас особиста імена подяка від нашого конкурсу, від міста за те гарне, що ви робите для мистецтва, для Трускавця, взагалі для всіх цих людей, які повернуться ще не один раз. Відпочинковий комплекс Валя Якубова вам також подяка. Набирайте, оплесків набирайте. Оцю подяку ми хотіли вручити вчора, але вас не побачили у залі, але побачили вас сьогодні. Тримайте це готельно-курортному комплексу «Карпати». Подяка від міста, від конкурсу. Я дуже надіюся, що вас наші оплески, наші усмішки та наша творчість сьогоднішня буде зігрівати. Мені дуже приємно, що вже другий рік поспіль вечірка з приводу завершення конкурсу імені Мусіва Магомаєва відбувається в цьому ресторані. І ми до цього теж готувалися. Ми хотіли, щоб вас зустріти із цією такою теплою, радушною обстановкою вже перед новорічним настроєм. Я думаю, що нам це вдалося і будемо раді, якщо вам це сподобається. У нас багато що змінилося, у нас змінилася кухня на краще. Ну і я впевнений, що сьогоднішнє представництво теж вищої якості, ніж було раніше, тому що конкурс набирає розвитку. Думаю, що всі, хто приймав участь в цьому конкурсі, вони якимось чином збагатили свої професійні навики, і це їм поможе в подальшому в житті, тому що із багаторічного досвіду перебування в Трускавці знаю, що Трускавець став для багатьох людей, чиновників і нечиновників трампліном у житті. Тому я вам щиро бажаю цього, нехай вам Бог допомагає досягати вищих, більших висот. Дуже дякую, Леве Ярославовичу, і Бог хай допомагає, і ви нам допомагаєте дуже, ми вам за це дуже вдячні. Ми знаходимося в прекрасному комплексі в духі народного українського казачства. Веселий казак. Здесь прекрасная атмосфера и в преддверии рождественских праздников, в преддверии Нового года. Состоялся 4-й международный конкурс вокалистов памяти Муслима Магомаева. Это знаменательное событие. Отрадно то, что проводится на Украине, в великолепном, уютном, красивом городе Трускавец. Азербайджан
принимает участие в этом конкурсе впервые. Нам очень приятно подключиться и присоединиться к этому конкурсу. Конкурс доставил огромное нам наслаждение. Прежде всего тем, что он был очень хорошо организован. Из Азербайджана на этом конкурсе впервые я участвую. Конечно, заранее мы ничего не знали. Просто ощущение было, себе уверенность была, что-то будет хорошо. И всем силам мы занимались, готовились, программы. Мы победили. Слава Богу, мы победили. И наш Азербайджан победил, я так говорю, не только я. Нас как принимали, и теплые, люди очень хорошие. И я хочу сказать, что благодарю все организаторы. Благодарю Льва Грицака, за поддержку. И за все. Спасибо большое. Всем спасибо.